режимом. В цей день, 76 років тому, почалося виселення кримських татар з Криму. На збори людям давали не більше декількох хвилин. Везли їх в перевантажених товарних вагонах, без їжі, води. Також в місцях заслання їм не забезпечили елементарних умов для виживання. Людей виселили до Узбекистану, Казахстану і, як говорять очевидці, серед тих, кого виселили, їх було більше, кримських татар було більше, ніж 183 тисячі людей. Але згідно даних правозахисників і істориків, крім того, що величезна кількість людей загинуло під час перевезення в місцях депортації, до 10 квітня 1945 року померла ще п'ята частина всіх переселених. Загалом кримськотатарський народ втратив під час депортації 46% від своєї численності. Тож ми сьогодні будемо згадувати про цей день. Ми будемо говорити про те, як відбувалися жалобні заходи тут, на материковій частині України, як шану загиблим, жертвам депортації віддавали в окупованому Криму. А також ми поговоримо про те, чи достатньо офіціозу навколо такої події. З нами в студії кримський журналіст, колишній політв'язень Микола Семена, а на зв'язку буде багато цікавих гостей. Вітаю вас, пане Микола. Я вітаю вас і наших телеглядачів. Ну, ця дата, я хочу спочатку зачитати офіціозні, весь цей офіціоз, про який я вже сказала, а потім мені хотілося, щоб ви прокоментували, як ви відчуваєте, чи достатньо всього цього. Наприклад, сьогодні була опублікована спільна заява Міністерства закордонних справ 6 країн, серед яких Україна, Естонія, Грузія, Литва, Латвія та Польща. В цій заяві до 76-ї річниці депортації кримськотатарського народу дипломати нагадали, що 18 травня 1944 року радянськими каральними органами було здійснено злочин депортації. Також, я цитую, трагедія кримськотатарського народу повторилася у 2014 році, коли Російська Федерація захопила і незаконно спробувала анексувати Крим, який є невід'ємною частиною України, йдеться в повідомленні. Посли висловили підтримку кримськотатарському народу у його боротьбі за свої права і наголосили на непорушності суверенітету, територіальної цілісності незалежної України. Тож, пане Микола, ми бачимо, що коли про кримських татар говорять колишні, теж окуповані Радянським Союзом країни Балтії, або країна Польща, яка була під російським протекторатом, ми бачимо цілковите розуміння і того, що відбулося в 44-му, і того, що відбулося в 2014-му. Більше того, країни Балтії визнали депортацію геноцидом кримськотатарського народу. Коли ми говоримо про інші країни, такого розуміння нема. Наприклад, країни, та ж сама Білорусь, крім білоруських правозахисників, опозиціонерів. Про трагедію 44-го року ніхто не згадує. Як це пояснити? Як так сталося, що країни, які мали спільне минуле радянської окупації, по-різному відносяться до самого факту того, що чинив Радянський Союз? Я думаю, що в більшій мірі це результат тієї пропаганди, яку проводив Радянський Союз, бо хіба ми тодішні телеглядачі чи читачі газет знали, скажімо, історію прибалтійських країн, бо вона приховувалася. Хіба ми знали тоді історію, скажімо, Західної України, бо в той час говорили, що Радянський Союз прийшов туди і визволив цих українців. В той час, коли насправді Радянський Союз прийшов туди, то він привів туди такі ж репресії, які сьогодні ми можемо бачити на території Криму і таке інше. Тому це результат тотальної пропаганди про користь, чи миролюбність, чи толерантність Радянського Союзу з одного боку. З іншого боку, я вже зараз стикнувся з такими явищами, коли я бачу, що дуже багато людей
просто для них є новинкою, коли їм розповідаєш, що відбулося з кримськими татарами і іншими народами у Криму в травні і червні 44-го року. Аналогічно, скажімо, дуже багато киян, вони не розуміють до глибин, що відбулося з тим же самим Кримом у 2014 році. Вони не розуміють, як це окупація, що значить ця анексія. Для них здається, що це дуже далеко, і вони не пережили це все на своїх відчуттях, на своєму щоденному досвіді. Їм кажеться, що це далеко, і тому вони так це сприймають. І я думаю, що ми з вами говорили сьогодні про те, що Україна зараз фактично не має такої програми патріотичного виховання українців, немає конкретної стратегії по поверненню окупованих територій і таке інше. Але для цього і становлення власної держави. Але для цього треба було б небагато, просто взяти і вивчити досвід, скажімо, Прибалтики, яка дуже довго має велику історію спротиву Радянському Союзу і таке інше, і просто скопіювати ті кроки і той досвід, який у них є. І це було б значно ефективніше, ніж те, що наші тут політики зараз видумують новий велосипед. Ну, от сьогодні тимчасова повірена у справах Сполучених Штатів в Україні Крістіана Квін у відеозверненні і присвяченому вшануванню жертв сталінської депортації кримських татар заявила, що травма та страждання, спричинені депортацією кримських татар 76 років тому, лише посилюються теперішньою окупацією Криму Росією. Та наголосила на незмінній сьогоднішній позиції Сполучених Штатів. Крим – це Україна, сказала вона. А також сьогодні президент України Володимир Зеленський виступив із заявою, цитую, «Ми віримо, що обов'язково настане день, коли Крим повернеться до України. Кримські татари та українці повернуться до рідних домівок, зберуться за одним столом, щоб разом промовити за нашу і вашу свободу». Приводяться слова президента прес-службою його офісу. От, пане Микола, от на ваш погляд, в зверненні Володимира Зеленського, воно, до речі, було надруковано спочатку на його Фейсбук-сторінці. От я просто вже заплуталася. Хіба цього достатньо друкувати президентські звернення, президентські слова про один стіл? Це дуже зворушливо. Але чи є в цьому сила і потуга? Чи є в цьому щось таке державне утвердження над нині окупованою землею? От звернення через Твіттер, через Фейсбук. Як ви до цього ставитесь? Ну, я розумію, що раніше було офіційне звернення, скажімо, президента. Це вихід президента на головному державному телеканалі. Прямо зі в ефір, штандартами президентськими. Зі штандартами, і його заява, значить, і таке інше. Зараз це вважається чомусь надто офіційним. І хоч і часто використовується в інших країнах, я думаю, що було б корисно це використовувати, продовжувати використовувати і в Україні, але засоби звертання влади до народу, вони змінюються, вони розвиваються і таке інше, і тому я думаю, що треба було поєднувати і старі форми звертання до народу і до населення держави і поєднувати з якимись новими, але не забувати, що у них різна ефективність, і вибирати саме той спосіб, який має більшу ефективність. З нами на зв'язку Різа Шевкіїв, член Міжлісу кримськотатарського народу, генеральний директор благодійної організації «Фонд Криму». Вітаю вас, пане Різа. Здравствуйте. От сьогодні, буквально сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Володимир Зеленський ініціює створення робочої групи з вирішення питань, проблем кримськотатарського народу. Він говорить про те, що говориться про те, що це буде якийсь орган, який має займатися побудовою житла, допомогою тим, хто змушений був покинути кримський
Кримський півострів, тим членам кримсько-татарської спільноти. Говориться про те, що Еміне Джепар може отримати посаду першого заступника міністра закордонних справ України. Але, як я бачу, нема ані слова про ті законопроекти, на яких наполягає Меджліс. І сьогодні, до речі, з'явилася інформація, її озвучила Севгіль Мусаєва в ефірі телеканалу АТР. Вона сказала, що планувалося ще якесь звернення про співпрацю центральної влади з Меджлісом. І воно не відбулося, тому що щось має ще перевірити СБУ. Чи дійсно так було якесь спільне звернення президента України і лідерів Меджлісу, воно планувалося, оцей пакт про співпрацю, і він був відкладений? Вы знаете, мы со дня избрания нового президента Зеленского, с того времени уже ожидали встречи его в формате с представительным органом крымско-татарского народа, Меджлисом крымско-татарского народа. Но вот, наконец-то, вот прошел год, и состоялась эта встреча. Встреча состоялась у него в офисе, и были члены Меджлиса, именно в формате членов Меджлиса и представителей нашего народа в виде чиновников и информационных представителей. И вот Зеленский предложил создание рабочей группы. Я считаю, что эта рабочая группа должна быть, но я бы, вспоминая печальный опыт прошлого созыва прошлого президента, где мы почти 2 года с лишним в рабочей группе работали по внесению изменений в статью 10 Конституции Украины для того, чтобы подвести автономную республику Крым под национально-территориальную, как она вообще в принципе как бы де-факто было до 1944 года. Тогда вот та группа рабочая, она работала, мы встречались, мы обсуждали, но закончилось ничем. Надеюсь, что эта рабочая группа, которая создана при нынешнем президенте, она будет более эффективной, и мы наконец-то там придем к тому, что примем законодательно некоторые документы. Ну и в первую очередь я считаю, что мы должны принять вот это изменение в Конституции статьи 10, чтобы вернуть ее национально-территориальный статус, эту автономную республику, украденную республику, потому что в 90-х годах, когда мы боролись за восстановление автономной республики, у нас его украли пророссийские силы, и на протяжении 23 лет его эксплуатировали на свой лад, и, естественно, они при малейшей угрозе со стороны агрессии, они перешли в сторону агрессоров. И вот это поправки, это наиболее важные для нас. Кроме этого, мы говорили о статусе крымско-татарского народа, о признании, естественно, там Меджлис уже государством нас в Украине признан. Надо устраивать нам более чаще встречи с президентом. Мы предлагали, чтобы раз в квартал проходила такая встреча с представительным органом крымско-татарского народа, потому как кто, как не мы, наиболее владеем вопросами, как и что делать, чтобы вернуть Крым в Украину. Кроме этого, мы бы хотели, чтобы во всех государственных обсуждениях вопросов, связанных с Крымом, наш представительный орган Меджлис был приглашен, и мы участвовали в слушаниях, в разработках соответствующих документов по этим вопросам. І яка була відповідь президента? Чи погодився він з цими пунктами, які йому оголосили?
Ну, у него отношение к этому всему было нормальное. Он как бы поддержал это, он выразил нам, ну, во-первых, я бы начал, наверное, с того, что он выразил нам такое сочувствие, соболезнование с тем, что прошли в 1944 году с нашим народом, и заверил, что это не должно повториться. Он сказал также, что в школьной программе, вот даже сейчас в онлайн-режиме проходит эта программа и показывает депортации, как это было. То есть дается воспитание молодежи, чтобы это не повторилось вновь. Беседа была теплая, с пониманием. Я надеюсь, что продовження буде хорошим. Дякую, пане Різа. З нами на зв'язку був Різа Шевків, член Міжлісу кримськотатарського народу, генеральний директор благодійної організації «Фонд Криму», який розповів подробиці зустрічі лідерів Міжлісу з президентом України Володимиром Зеленським. А ми повертаємося до студії, до розмови з Миколою Семеновою. Пане Микола, от ми почули, що це цікавий такий момент, коли президент каже, що треба вкластися, побудувати якісь поселення там на межі, побудувати хаб, ще щось, тобто зайнятися проблемами побутовими кримськотатарського народу. А лідери кримськотатарського народу кажуть, вже який десяток років? Автономія, статус, відродження, культура, от всі ці речі. На ваш погляд, чому так довго питання відновлення прав народу, який пережив геноцид, чому воно постійно пробуксовує? Бачите, національні питання, вони дуже складні питання, і дуже багато людей, і в Україні в тому числі дуже багато політиків, не розуміють цю проблему до глибини, і тому кожна влада, власне, починає все це спочатку. Я дуже задоволений тим, що зараз говорив пан Різа про те, що знову наладжено співпрацю Меджлісу із президентом і таке інше. І я згадую ще той час, коли при президентові України, це був Леонід Кучма, була створена рада, в яку входив весь Меджліс у повному складі. І вони, як правило, зустрічалися раз на квартал і говорили про насущні проблеми, і це давало великий результат. Ну, як великий, помірно великий результат. Але все-таки це був результат, і це був діалог, під час якого сторони знаходили шляхи один до одного. І тоді політика національна, вона зовсім змінювалася, вона ставала, значить, більш зрозумілою для влади, а влада ставала більш зрозумілою, скажімо, для кримських татар, і в тому числі для Меджлісу. І якщо вже зроблено цей крок, то далі вже це, власне, відбулося повернення, і це той щабель, від якого нинішня влада почне йти вже далі. Розвивати відносини і в тому числі будувати, в тому числі законодавство України. Я думаю, що так чи інакше кримськотатарська національна автономія в Україні має відбутися, тому що це, по-перше, це природне право кримських татар. Вони вже кілька разів створювали свою автономію, свою державу навіть свого часу. Це по-перше. По-друге, я колись в одній з своїх матеріалів писав, що рано чи пізно кримськотатарський народ здобуде свою національну територіальну автономію в Україні. Але це може бути два шляхами. Перший шлях – це всупереч владі України і політиці України, і тоді це буде тоді це будуть одні відносини між кримськотатарським народом, як складовою частиною українського народу, і владою України. Або ж кримські татари здобудуть свою автономію з допомогою української держави, значить, і таке інше. Тоді це вже буде зовсім інша держава, і зовсім інші відносини, і таке інше. Тому тут, мені здається, що вибору немає, а стаття 10 Конституції має бути доповнена таким чином, як про це вже розроблено. Я так думаю, ця спільна комісія, яка працювала, вона вже розробила нюанси цих змін до Конституції, і вони мають бути прийняті, тому що вони будуть прийняті рано чи пізно, все рівно колись будуть прийняті. І краще рано, ніж пізно. Тому це з одного боку. З іншого боку,
створення і навіть проголошення Кримськотатарської національно-територіальної республіки в Україні значно допоможе, по-перше, підвищить імідж України серед міжнародного товариства, по-друге, воно допоможе поверненню Криму, власне, в Україну. Тому що повернення Криму як якоїсь безликої території – це одна справа. А повернення Криму саме як батьківщини і як втраченої колишньої держави кримськотатарського народу, правомочність якої вже визнана майже практично всім світом, це вже зовсім інша держава. І я думаю, що пан Різа тут правий в тому, що навіть що всі держави, які існували кримськотатарські, Кримське ханство у 1783 році, потім Кримськотатарська автономія у 45-му році знищена після виселення, вони всі знищені силовим способом. І тому відновлення кримськотатарської автономії, воно має відбутися фактично автоматично, як відновлення. Ну, і знову ж таки референдум вже ж був в 90-му році про відновлення. А референдум, пан Різа теж правий, тому що на цьому референдумі кримчани проголосували за відновлення Кримської Радянської Соціалістичної Республіки, і треба було відновити Кримську національну радянську автономну республіку, а не створювати якусь республіку Крим, за яку ніхто не голосував із кримчан, і де вона взялася, ніхто просто не знає. А відновлення тоді, це значить, треба було відновити ту конституцію, яка діяла у Крим АССР, значить, відновити пропорції влади, тієї, яка тоді була, яка тоді існувала, звичайно, в нових умовах, звичайно, пристосувавши її до української конституції і таке інше, але треба було відновлювати те, за що проголосували кримчани, а не ігнорувати їхню думку, ігнорувати їхнє голосування і створювати, як це зробили Мешков із Цековим, створювати якусь невідому, значить, Республіку Крим, яка стала, власне, російським анклавом на території України, яка, власне, і це був, як вони зараз кажуть, що це був перший крок до анексії, до окупації, яка остаточно відбулася в 2014 році. Ну, от серед заходів, які планувалися з нагоди, з вшанування пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу, які планувалися на території окупованого Криму, можна відмітити, по-перше, ініційовану Наріманом Джелялом акцію флешмоб в Фейсбуці, коли молоді кримські татари розповідали історії своїх батьків, своїх дідусів, бабусь. І цей флешмоб, він набув широкого розголосу. Я особисто бачила багато таких дописів від молодих людей, дуже зворушливих, коли молоді люди розповідають історію своїх родин і тим самим екстраполюють їх на історію і свого народу, і своєї країни. Знову ж таки, за закликом Меджлісу кримськотатарського народу планувалося вивісити над кримськотатарськими будівлями прапор, кримськотатарський прапор. І от ми бачимо, що в Еміне Джапар, наприклад, зокрема, колишній заступник міністра інформаційної політики України, вона вивісила на своїй сторінці фото з прапорами, які в Керчі вивісили кримські татари над своїми будівлями. І теж з таких заходів, які помітні, це вшанування пам'яті кримськими татарами, траурні заходи, які відбулися в Джанкої, Білогорську, Саках, Совєтському, Красногвардійському, Октябрьському і інших населених пунктах окупованого Криму. Ми бачимо, як люди вийшли вшанувати пам'ять. От зараз це буквально на цих кадрах. Вони тримають кримськотатарський прапор. І ми бачимо, що відбувається дуа, молитва. З нами на зв'язку Заїр Смідля, делегат Курултаю кримськотатарського народу, якого ми розпитаємо більш докладно про те, як вшановували пам'ять жертв депортації в окупованому Криму. Вітаю вас, пане Заїре. Він не чує.
Чи чуєте ви нас, пане Заїре? Не чую. Ми вас Алло. бачимо. Алло, так, да, Я вас вітаю. не чую. Зараз, ну я сподіваюся, що наші режисери щось зроблять. От, пане Микола, от ми бачимо, що от люди виходять, люди вивішують прапори, попри те, що відбувається окупація. Наскільки сьогодні в Криму небезпечно от така демонстрація, такий якийсь загальний рух? Бачите, окупанти встановили в Криму якусь грань дозволеного. А ця грань для українців, скажімо, в Криму, вона дуже низька. Якби це з'явилися українські прапори, то там би були і арешти, і ув'язнення, і все, що хочеш. Значить, але вчинити саме таким чином із кримськими татарами окупанти не сміють уже, вони не можуть це зробити, тому що це взагалі був би світовий скандал. От, і тому вони це дозволяють, але вони це дозволяють лише до тої міри, доки все це буде до межі лояльності до тієї влади, яка зараз там, значить, володарює в Криму і таке інше. Якщо це перейде за цю межу, то тут теж почнуться ті ж самі арешти, затримання, суди і таке інше. От, тому за будь-яких умов окупаційна влада, вона залишається окупаційною владою, і яка хоче насадити на території Криму не тільки свої закони, але й свої порядки, значить, і свої нрави, і висунути свої вимоги, які всі без винятку зобов'язані будуть виконувати, інакше вони будуть покарані. Тобто, я так розумію, що під забороною саме ця кримсько-татарська солідарність і здатність до масових акцій, коли багато людей діють як один. Мені говорять, що відновився зв'язок з Заїром Смідля. Вітаю вас, пане Заїре. Добрий вечір. Були повідомлення, ми спостерігали, зокрема, от з 15 травня були заяви окупаційної влади щодо масовості акцій, присвячених 76-й річниці депортації кримсько-татарського народу. Публікувалися в інтернеті навіть попередження, які роздавалися членам Меджлісу для того, щоб вони утрималися від масових акцій. Наскільки... Тим не менш, ми бачимо, що вони відбувалися в окупованому Криму в багатьох містах. Ви особисто спостерігали якісь прояви солідарності, якісь акції, які кримські татари все ж таки влаштували попри заборону? Не дивлячись на заборону, в багато містах кримські татари виходили до пам'ятних знаків, покладали квіти, читали молебен по загиблих в часи депортації. І я кажу так, що ніде ніхто цих предостережень не спугався, тому що ніяких протиправних діянь в наших акціях не було, тому що не можна заборонити покласти квіти, не можна заборонити прочитати молитву. І ми приходили, але в зв'язку з тим, що зараз ще карантинні заходи, ми винуждені були, щоб не закликати багато людей на підтримку, і кожен своїм, як йому це було можливо, приходили до цих пам'ятних знаків, і до самого вечора люди підходили, покладали квіти, тобі ж не то, що там зранку десь 20, 30, 40 активістів приходило, люди приходили в течение цього дня. От ще сьогодні з'явився лист кримського правозахисника, координатора Кримської солідарності. Координатор Кримської солідарності опублікував лист Сервера Мустафаєва, який зараз утримується в в'язниці в Ростові-на-Дону, і він звернувся до кримсько-татарського народу. Він сказав про те, що він порівняв депортацію
і те, що відбувалося з кримськотатарським народом в 44-му році, він назвав це боротьбою. От весь цей шлях повернення до Криму він назвав боротьбою за свою культуру, за свої цінності, мову і релігію, і порівняв, що зараз відбувається ця сама боротьба. І пане Заїре, в мене є питання до вас. Сервєр Мустафаєв пише про те, що, я цитую, дуже прикро, що Україна досі на державному законодавчому рівні не поставила крапку у питанні статусу політв'язнів та статусу Криму. Прикро, що саме кримські політв'язні залишаються за межами обмінних процесів та перемовин. І також мова йде про те, що все ж таки необхідно прийняти необхідне законодавство про статус кримсько-татарської автономії. От скажіть мені, наскільки ці питання важливі зараз для людей в Криму? Наскільки ці питання обговорюються? Обміну, статусу автономії, статусу корінного народу, от тих всіх ініціатив, про які борються кримські активісти на материку і до чого закликають українську владу. Чи дійсно це потрібно в окупації? Ну, дивіться, біля 8 десятків полонених, да, зараз знаходяться в російських тюрмах. А їх родини там теж, вони ж багатодітні сім'ї. Там у Закиряєва аж 13 дітей. Тому, ну, наскільки помножити це на 10, вже біля 1000, так? А у них є родичі, інші, і все. Це такий маленький приклад, але для нас, для всіх це болюче, коли наші співвітчизники залишаються зараз в місцях лишення свободи. А тим часом десь яких там випускають преступників, міняють на інших преступників, а ті люди, які не завершили ніякого протизаконного діяння, вони не можуть дивитися, бути поруч зі своїми дітьми, не можуть вільно мешкати у себе на батьківщині. Це, звісно, важко і для їх сімей, і друзів, і для нас, для всіх кримських татар. Це така ощутима така боль, яка не стихає. І коли міняють політв'язнів, а серед них був тут тільки один Бекіров, це такий критерій, це такий показник відношення до кримських татар. Зрозуміло. Дякую, пане Заїре. З нами на зв'язку був Заїр Смідляк, делегат Курултаю кримськотатарського народу. А ми повертаємося до студії, до бесіди з Миколою Семеною. Пане Микола, от ми бачимо, що відбувається оця гра головами, я би так це назвала. Росія маніпулює політв'язнями, вона не випускає, вона навмисно не хоче говорити, навіть обговорювати питання кримських татар, яких утримує в своїх буцегарнях. Я просто пам'ятаю, коли почалася карна справа проти вас, в мене особисто була розмова в одному з ефірів з представником Amnesty International, вони опублікували доклад, він називався «Крим у пітьмі», і там був серед іншого і ваш кейс. І от мене вразило, що 16 історій, яких розповідав цей доклад, там всі історії – це кримські татари, і ви, який був засуджений за статтю в підтримку кримських татар. От в мене складається враження, що для окупаційної влади вкрай болісним є оця синергія, оця підтримка, взаємопідтримка між українцями і кримськими татарами в Криму. Наскільки це так? Ну, я не знаю, у мене ще малий досвід, скажімо, життя в Києві і вивчення, там, скажімо, української влади. Я не можу, скажімо, до глибин
Ми говоримо про оцінювати, окупаційну владу в Криму. Ми але бачимо, я- як вони відреагували на на українських моряків воєнних. Пам'ятаєте, коли кримсько-татарські адвокати їх захищали, а весь Крим збирав гроші. І вони були змушені їх просто викинути з Криму, бо просто боялися. Оця поєднання, оця взаємопідтримка українців і кримських татар в окупованому Криму, складається враження, що окупанти цього дуже бояться. Ну, звичайно, бояться. І якщо говорити про моряків, то я думаю, що моряків не треба було обмінювати. Росія мала їх повернути у відповідності із вироком чи з рішенням Міжнародного морського трибуналу. І саме на цьому тоді треба було наголошувати і нікого не віддавати їм взамін моряків. Це одне. По-друге, кораблі не треба було гнати сюди назад, в Одесу. Ті кораблі, які там, треба було, по-перше, прийняти їх на місці в Керчі спеціальною комісією від України і заставити Росію їх відновити там же. І гнати їх треба було не в Одесу, а гнати їх через Керченську протоку туди, куди вони йшли, тобто в Бердянськ. Тому що це була правомочна українська акція, перегон українських кораблів по території Українського моря. Значить, і треба було закінчити цю акцію, а не повертатися із Керчі назад до Одеси. Треба було закінчувати її там і вимагати, ставити перед Міжнародним судом морським питання про те, що кораблі пошкоджені, що вони розграбовані. Треба було через морський суд вимагати їх відновлення і привезти туди вже нові екіпажі, звісно, прийняти моряків сюди, а туди поставити нові екіпажі, щоб вони гнали їх далі, до Бердянська. Тоді б це була так нормальна паритетна угода і нормальне розв'язання цього питання. Крім того, що через морський суд ще треба було добиватися компенсації за все те, що там натворила Росія. От. Але я думаю, що окупаційна влада в Криму, одним із напрямків її боротьби є боротьба за те, щоб не допустити поєднання зусиль української громади і українських активістів із кримськотатарською громадою і з кримськотатарськими активістами. Тому що таке поєднання, по-перше, воно дуже підсилює цю боротьбу. По-друге, воно її аргументує дуже чітко, що це українська територія, що це право кримських татар, значить, і таке інше. І тому вони намагаються цього не допустити і різними способами хочуть або посварити, пересварити, або яким-небудь чином дискредитувати таке поєднання. І тому я думаю, що і українці, і безвіз кримських татар, і всі кримські татари мають міцніше триматися одне за одного, значить, у цій боротьбі і домагатися того, щоб тут була встановлена справедливість. Багато років ви працювали в Криму, і ви бачили ж відношення якраз от в ці дні, яке було, ну, по-перше, не було відзначення депортації, пам'яті жертв депортації на офіційному рівні, загалом на загальнонаціональному рівні, але в Криму заходи відбувалися, їх проводив Меджліс, їх проводили самі кримські татари. Ми бачили протидію, як то, наприклад, генконсул Росії Володимир Андрієв в 13-му році назвав кримсько-татарський народ зрадником. Ми бачили, як руйнувалися пам'ятники, пам'ятні знаки кожен раз перед 18-тим. От, на ваш погляд, зараз, коли всі опинилися в окупації, чи відбулася зміна в свідомості українських громадян, не кримських татар, які мешкають в окупації, от якесь усвідомлення того, що відбулося в 44-му році, і чому це важливо, і чому не можна байдуже ставитися до трагедії цілого народу? Я думаю, що в певній мірі такі зрушення відбулися, але вони ще надзвичайно недостатні. По-перше, Росія, вона як криголам йде своїм політичним курсом, і вона використовує ті ж засоби і ті ж самі методи, які вона використовувала, скажімо, проти Криму в 1783 році і після того, як в 44-му році, як в 18-му році. І нині вона використовує ті ж самі методи для того, щоб значить, забрати Крим в своє володіння, з одного боку. З іншого боку, відновлення
Ви звернули очевидно увагу на те, що Росія зараз відновила якби судовість чи досудові розслідування тих справ, які відбулися під час війни, тобто справу про спалення сіл, значить, і таке інше. От. Я думаю, що це є продовження лінії того ж самого посла, який заявляв. Тобто вони про- хочуть довести, про- що кримські татари Вони хочуть юридично в даному випадку, значить, довести, що частина кримських татар Співпрацювала. значить, да, з одного боку, з іншого боку, я не знаю, на що вони розраховують, тому що якщо вони будуть доводити це, то відповідно інша сторона буде доводити, що серед росіян зрадників було більше, ніж серед кримських татар, і що вони діяли ще гірше, можливо, Нас значить, і хвилина таке інше. буквально. Це по-перше, і по-друге, варто порівняти, як 18 травня відзначалося в Україні і як воно було відзначено, скажімо, в 2014 році, коли їм взагалі заборонили цей всекримський мітинг, і вони змушені були під гуркіт гелікоптерів значить, відзначати юбілей у Акмечеті на околиці Сімферополя. Дякую, пане Микола. З нами в студії був Микола Семена, український політв'язень, кримський журналіст, який мешкав багато років в окупації, бачив те, що відбувається в окупації і з кримсько-татарським народом. На цьому я з вами прощаюся. В студії для вас цю програму провела Лариса Волошина. І перед тим, як передати слово своїм колегам, я хочу ще раз висловити щире захоплення і щире співчуття кримсько-татарському народу, його болю, його трагедії і його карколомному відродженню і руху додому, який для нас, для всіх, тих, хто мешкає на материковій частині України, але з Кримом у серці, є вкрай важливим, що ви є і що ви боретесь. На все добре. Езжай родителей проведать. Задержать до 19 мая. Крим, травень 44-го. Трагічна сторінка історії. Вот советская власть перепись проводит. Сколько человек, сколько огородок. И могла себе представить, что в нашем доме соберется 3 героя.